Дорогі друзі, перша новина свершилась. Я хочу сказати, що це перемога українського народу, української нації. Сьогодні в Україні розпочинається новий політичний рік. Минуле відходи ера Кучми, Медведчука і Януковича. Про це мріяло десятки мільйонів українців. Сьогодні я переконаний, із тих десятків мільйонів українців, які не тільки чекали цю перемогу, але і творили, щоб і через рік, і через 5 років сказали головні історичні слова. Так, це моя Україна. І я гордий, що я є громадянином цієї країни. Друзі, з великою вас перемогою! Святом української демократії! Я переконаний, що сьогодні починається новий політичний рік в Україні. І мій вам уклін! Вдячний. Доля майбутньої України залежить не від Москви, не від Польщі, не від Америки, не від Європи. Майбутнє України залежить тільки від нас. Ціла Європа постійно передавала всі свої посмішки, шалики, все, що було помаранчеве, сьогодні по всьому світу продається цей символ свободи для вас. За те, що ви нам подарували, ми даруємо сьогодні кожного рука. Це все мусите нас об'єднати, пронести це все між нами. І ми тепер мусимо тим всім закутатися і грітися завжди в шалику свободи. Дякую всім, дякую Україні, дякую Богу, що він вирішив нашу долю, що ми щасливі, вільні, незалежні. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як...